В Україні з'явився гірський патруль. Поліцейські на лижах забезпечуватимуть громадський порядок на одному з гірськолижних курортів Закарпаття. Як пройшов перший день інспектування у горах, розкаже Мар'яна Мартин. Замість звичного бронежилета поліцейська Анастасія Мальована одягає ось цей люмінесцентний. В руках не зброя і не кайданки, а палиці, на ногах лижі. Дівчина 2 дні чергуватиме у гірському патрулі. Ми можемо і покататися, і одночасно і поспілкуватися з нашими громадянами, і забезпечити безпеку тут. Сьогодні у нас якраз перший день запуск. Поки Анастасія збирається, Ілля вже здійснив перший інспекторський спуск. На схилах гори Красія все в порядку, порушення громадського порядку не виявлено. Перевіримо, як внизу порядок. Бачимо, людей багато. Але всі дружньо катаються. Гірський патруль створили в Україні в рамках проекту «Впізнай патрульну поліцію» та «Вікенд з патрульними». Поки що він працюватиме лише у селі Вишка. Тут діє найдовша гірська траса в Україні. У вихідні її відвідує щонайменше 1000 людей. Безпека має бути усюди, як у містах, так і у віддалених якихось населених пунктах, де саме і знаходяться великі скупчення людей, особливо на вихідних під час гірськолижного сезону. Основне завдання поліцейських – забезпечити громадський порядок та дотримання закону під час відпочинку. Туристів лижний експеримент здивував, однак і порадував. Якщо поліцейські стоять, то однозначно, що безпека, і людина, яка щось хоче зробити, то вона буде боятися цього зробити. То вже плюс великий. Думаю, це правильно. Должна бути везде безпечність, спокійство і порядок. Ігор, інструктор з 20-річним стажем, сподівається, що присутність поліції сприятиме зменшенню кількості травмованих на лижах. Найбільша причина травматизму на курортах – це те, що люди збивають один одного. Людина буває випивша, людина просто недостатньо вміє, не володіє лижами, розганяється. Бере, розганяється, летить. Ну, якщо поліцейські будуть зупиняти таких людей, я думаю, це тільки плюс. На чергування в горах будуть виходити 6 поліцейських. Патрулюватимуть наразі тільки у вихідні та в дні великого напливу відпочивальників. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.